На сьогоднішній день вже більше 40 аварійних ситуацій, які склалися тільки по Кропивницьку. Тобто їх треба усунути. А вони ж усувають ці і приходять нові. Це основна проблема всіх водоканалів в нашій державі. Неправильно тариф на державну політику. Ці та подібні картини стають звичним явищем для Кропивницького та міст області. Регулярні аварії та пориви на водогоні, якому вже понад півстоліття, трапляються все частіше. Втім, альтернативи даній інженерній конструкції наразі немає. Що пили на території Кіровоградщини ще в часи золотоординців, коли і з чого побудували нинішній водогін, а головне, які перспективи водозабезпечення області, дивіться далі. Насправді, перший водогін на території сучасної Кіровоградщини існував ще у 14 столітті. Золотоординці збудували його у нинішньому селі Торговиці на Кіровоградщині. Завойовники несли з собою знання і передові інженерні ідеї. В практиці цієї держави було заснування міст там, де їх раніше не було. Це були адміністративні, це були торгово-економічні центри Золотої Орди, які, ну, мов такі перлини на великому торговому шляху, якраз і з'єднували всю цю державу воєдино. Водогін слугував для забезпечення місцевої лазні та окремих заможних громадян міста. Конструкція складалася з окремих коротких сегментів труб з випаленої глини, які поєднувалися між собою вапняним розчином. Такий водогін міг прослугувати сотні років. Найдревніший водогін на території нашої області, який можна датувати першою половиною 14 століття. Центральні райони цього міста середньовічного, вони були об'єднані системою водопостачання і навіть системою каналізації. Ми знаходили залишки труб, типових керамічних труб, на всій території Торговиці, де ми проводили розкопки. Цілком вірогідно, що воду по ній можна було б запустити навіть сьогодні. Та війни тривали. І збудоване одним, рушили інші. Середньовічне місто разом з водогоном знищив князь Ольгард внаслідок битви на Синіх водах. Так водогони перестали існувати на Кіровоградщині ще на понад 500 років. 19 століття. Наступною гілкою розвитку стало проєктування водогону у тодішньому Єлизаветграді на чолі з інженером-технологом Михайлом Алтуховим, який на цей момент вже збудував Херсонський водогін. Так як ми знаходимося на кришталічному щиті українському, то забезпечення водою було завжди проблемою. Чому б стала потреба у воді у нашому місті? Тому що на кінець 19 століття дуже багато підприємств з'явилися після реформи 1861 року. Відомо, що проблематику спорудження водогону підіймали ще в 70-х роках 19 століття. Документально ж його проєктування вперше згадується 3 червня 1880 року, коли це питання обговорювалося на засіданні міської управи. Через брак коштів проєкт реалізували лише у 1893 році. На повну свою потужність у 22 тисячі відер води на добу водогін вийшов у 1897-му. Його побудували в 1893 році. Побудова. Ну і запустили ось водонапірна башта, яка знаходилася на Ярмарничній площі. Водогін дуже справно працював до війни, скажімо так, до Другої світової. Як і перший згаданий водогін, цей також був частково зруйнований в результаті ведення воєнних дій. Протягом повоєнної відбудови у міста з'явилася потреба у новому водопостачанні та забезпеченням водою містян та виробничих потужностей. Про те, як з'явився водогін Дніпро-Кіровоград, які проблеми виникали протягом будівництва та чому його будували із різних труб, дивіться далі. Після завершення війни пошкоджені частини водогону відремонтували. Втім, з'явилася нова проблема – недостача води. Після війни була відбудова промисловості, а коли вже накопили кошти і підприємства пройшли реконструкцію, то води треба було ще більше. Як я казав, ми знаходимося на кристалічному щиті, тому дуже тяжко було знайти можливості великої води, крім Дніпра.
І то вирішили тягнути від Дніпра, від Кремінчуцького водосховища. Перша і головна причина – недостатньо місцевих джерел. Ми маємо холодні ключі, ми маємо Левеківський водозабір. Ну і, тобто, недостатньо води, і це велика проблема. І якість води. У нас дуже погана якість води. З 1965 року уран почали добувати під нашим містом. Це теж важливо. Радон пішов, підриви пішли, і радон активно пішов виходити на поверхню. А це онкозахворювання. Це теж одна із причин. Брак водних ресурсів та їх низька якість знову загострили питання водогону у Кропивницькому та інших містах області. Далі ви дізнаєтесь, чому водогін збудували із різних труб, як його мали перебудувати, та дізнаєтесь, як працює споруда, термін придатності якої вийшов ще 10 років тому. Вирішили з Дніпра воду подати на 4 обласних міста обласного підпорядкування. Це Світловодськ, Олександрія, Знам'янка і на той час Кіровоград. Будівництво тривало з 1966 по 1973 рік. Проблеми виникли із забезпеченням трубами 120-кілометрового водогону. За словами Андрія Бухольця, труби клали не лише з різних матеріалів – залізобетон, сталь, чавун, а й комбінували різні діаметри. На складній ділянці зі Світловодська до Олександрії проклали в основному сталеві труби. В районі Олександрії клали чугунні конструкції, залізобетонні, різного діаметру. Бувало так, що йде трубопровод тисячка, потім там 900-ка чавунна, потім залізобетонна тисячка йде. Ну, тобто, а вже друга нитка була прокладена більш-менш з однорідних труб. Першу нитку ми от експлуатуємо до сих пор. На ділянці, будемо говорити, від Олександрії і до Кіровограду. Головною проблемою є недовговічність використаних матеріалів. Якщо залізобетонні труби можуть слугувати понад 100 років, то інші мають визначений термін експлуатації – 20-25 років для сталевих труб та 40 років для чавунних. Причиною нещодавної аварії став порив форсунки. Таких на водогоні 150 штук. Сама засувка, вона 20-30 років, її срок фактично існування і потрібно заміняти. Тому вони вже вичерпали майже всі свій ресурс. Понад 120 засувок на водогоні давно переступили за визначену межу експлуатації. На запитання, коли чекати піку аварійних ситуацій, директор підприємства відповів. Пік уже, мабуть, прийшов. Тобто у нас аварійних ситуацій щоденно виникає 10-12 при нормальних умовах роботи. А якщо аварійна ситуація стала, запуск магістрального, то на сьогоднішній день вже більше 40 аварійних ситуацій, яке склало тільки по Кропивницьку. Тобто їх треба усунути. А вони ж усуваємо ці і приходять нові. На кожну засувку треба 2-3 дні отак, щоб обстежити. І кошти ж. У нас ж таких приладів немає. Це основна проблема всіх водоканалів в нашій державі. Неправильна тарифна державна політика. З 95-го, по-моєму, року ні один водоканал не мав економічно обґрунтованого тарифу. Ключовою проблемою чинний та екс-директор водоканалу визначають недостачу коштів, зумовлену низькими тарифами на послуги організації. Коли я прийшов у 2011-му, була шалена заборгованість по електроенергії, по зарплаті і до пенсійного фонду. Тому що водоканалу тих коштів, які він збирав, не хватало навіть, щоб зарплату заплатити, не говорячи податки і електроенергії. Найбільші проблеми – це фінансування. На сьогоднішній день тариф не відповідає і не покриває своїх затрат, то, що ми несемо на нашому підприємстві. Це саме головне. Тому ремонти у нас здійснюються вкрай саме необхідні, і це тільки аварійні ситуації. Це перше. Друге – це дійсно у нас сама мережа будувала ще 73-го року. Друга нитка вводилась з 80-го по 90-ті роки,
трошки новіше. Але ситуація не змінилась. Наразі більшість прокладених труб та понад 80% магістральних засувок вже перетнули дозволені терміни експлуатації. Зупинки та запуски водогону, зумовлені аваріями, можуть стати причинами до нових аварійних ситуацій. Цей розвиток подій не відкидає Микола Романюк. Звісно, можливо. Тобто сказати, що це буде завтра, післязавтра, через декілька років я не можу. Це може статись в будь-який момент. На сьогоднішній день ми просто робимо роботу для того, щоб унеможливити при настанні аварії, щоб ми відокремили цю ділянку трубопроводу і подавали по одному. Будівництво нового водогону, на відміну від модернізації наявного, також є дороговартісним. Реконструкція водоводу завжди є рентабельніша, ніж будівництво рядом нового. Реконструкція в цьому і полягає, їх дві нитки. По одній можна працювати, другу робити санацію. І потім перейти на другу, а робити санацію першу. Ситуація продовжує погіршуватися щоденно. Керівники регіону кажуть, що шукають розв'язання проблеми. А поки ремонтники латають чугунні труби сталевими латками. В розмові з екс-директором названа ним вартість реконструкції водогону вразила – $1 мільярд. На момент виходу цього відео відповіді від обласної ради на питання, що робитимуть з аварійним водогоном, ми так і не дочекалися. Тому ми надалі сидітимемо на пороховій діжці, чекаючи все нових і нових аварій. Розраховуйте тільки на себе та завжди тримайте постійний запас питної та технічної води у себе вдома, бо рано чи пізно вона вам знадобиться. Не будемо забувати, що у функціонуванні водогону відіграють свої ролі різні чинники – економічні, політичні. Втім, це вже зовсім інша історія.